Из-за низких пенсий украинцы не могут позволить себе качественные продукты. Об этом лидеру радикальной партии Олегу Ляшко рассказали пенсионеры во время визита политика в Днепропетровскую область. Жительница поселка Покровска утверждает, что некоторым приходится питаться мясом для животных. Злидні. Ну, людина стара, немає грошей. Вона зайшла, я зайшла, вона каже, іди я тебе пригощу холодцем і котлетами. А я кажу, так вже грошей нема. А вона каже, я купила фарш, отой, що люди багаті купляють собакам по 7 гривень. Зробила котлети, зварила холодець із лапок курячих, які люди дають собакам. Мені важливо знати ваші проблеми, щоб там, у владі, я ваш представник, я ваш голос. І я їх заставлю змінитись у політики, щоб перерахували пенсії, щоб підняли людям зарплати. Ми добиваємося зниження цін на газ, щоб відновили субсидії, щоб люди мали право на отримання субсидій і щоб люди не голодали.